8 в Україні, на Інтері новини. Я Олександр Васильченко. Доброго ранку. Сьогодні у бою на сході країни загинув військовий. Це сталося вночі. Російські окупанти били з артилерії та мінометів. На Луганщині вели вогонь по Кримському та Новотошківському. На півдні Донеччини атакували Старогнатівку та Водяне. З артилерії, яка заборонена мінськими домовленостями, найманці стріляли і минулої доби. Загалом 24 ворожих обстріли. Напередодні було поранено одного бійця, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Представники 8 іноземних держав узяли участь у генеральній репетиції параду з нагоди Дня Незалежності напередодні вночі на Хрещатику. Маршували підрозділи військ США, Канади, Великої Британії, Польщі, Литви, Естонії, Латвії, Грузії, Молдови та Данії. Загалом участь у параді візьмуть 4,5 тисячі військових та 250 одиниць техніки, а також авіація. Уперше його учасники стануть жіночі підрозділи. Цьогорічний парад буде наймасовішим за всю історію незалежності. Благословлять його військові капелани. В Одесі поліція розслідує замах на життя місцевого чиновника. У вівторок увечері невідомий випустив кілька куль у Анатолія Шаповала. Які версії розглядають правоохоронці та що кажуть лікарі про стан потерпілого? Наш наступний матеріал. Анатолію Шаповалу, 44, працює заступником директора житлово-комунального підприємства в спальному районі Одеси. Саме біля входу до установи на нього й напав невідомий. Чиновник цієї миті був у салоні свого автомобіля. Невідомий підбіг до машини, кілька разів вистрелив і зник. По той інформації, яка у нас зараз є, нападаючий був один. Він був не в масці, а в бандані, яку потім зняв. Наразі чиновник у реанімації. Його стан стабільний, кажуть медики, але травми тяжкі. Два вогнепальних поранення у черевну порожнину та грудну клітку. Кулю витягати не стали. Їх удаляти не треба, тому що вони знаходяться внутрі органів. І в даній ситуації удаління пулі є більшим вредом для того органу, ніж залишити його там. Воно, по більшому рахунку, капсулюється і... З якої зброї стріляли, в поліції не кажуть, посилаючись на таємницю слідства. Кримінальне провадження відкрили за статтею «Замах на вбивство». Нападника розшукують. Відпрацьовуються всі версії, пов'язані з його професійною діяльністю, з особистим життям, для того, щоб встановити зловмисника і можливі мотиви нападу. Колеги потерпілого жодних версій не висувають. Кажуть, погроз на адресу комунального підприємства не надходило. Та й сам Шаповал про них ніколи не говорив. Спокійний, урівновішений, прилічний, грамотний. Я не точно відповів на цей питання. Що могло відбутися? Що підвинуло на це? Утім, Анатолій Шаповал уже був жертвою зловмисників. Минулого літа невідомі спалили його автомобіль. Тоді чиновник пов'язав це з конфліктом довкола елітної багатоповерхівки, де він є головою ОСББ. Шаповал завадив групі людей захопити нежитлове приміщення будівлі. Поліна Спасенко, Андрій Анастасов, Ігор Михоношин. Новини, телеканал «Інтер», Одеса. У Києві викрили підпільного зброяра. Колишній військовий з Інституту сухопутних військ обладнав майстерню біля ремонту та збуту боєприпасів в одному з гаражів. Під час обшуку оперативники вилучили понад 10 одиниць вогнепальної зброї та кілька сотень набоїв. За попередню інформацію, більшість арсеналу чоловік поцупив із військових складів. Зловмисника затримали, зараз він у СІЗО. Відкрито кримінальне провадження за фактом незаконного поводження зі зброєю та викрадення боєприпасів. Підпільний цех з оброблення бурштину викрили у Житомирі. Нелегальний бізнес місцеві ділки організували на околиці міста в орендованому приміщенні. Під час обшуку правоохоронці виявили 10 кілограмів бурштину, устаткування та чорні записи про оборудки. Попередня вартість вилученого – майже 600 тисяч гривень. За інформацією поліції, до Житомира камінь завозили із самовільних копалень Овруцького району. В українському міністерстві охорони здоров'я закінчилися гроші на лікування за кордоном. Тисячі онкохворих пацієнтів звертаються по допомогу до благодійних фондів, а не до держави. Маленька Катя з Житомира потребує термінового пересадження кісткового мозку. На кого сподіватися батькам дівчинки, дізнавалися наші кореспонденти. Дворічна Катя не може перебувати на вулиці без респіратора. Будь-яка інфекція для неї смертельна. Цієї весни дівчинці встановили діагноз – гострий гібридний лейкоз. Пройшли ми наразі перший протокол хіміотерапії, перший блок
високодозної хіміотерапії. І зараз, з сьогоднішнього дня, будемо починати другий блок високодозної хіміотерапії. І тоді при нашому діагнозі обов'язкова пересадка кісткового мозку, тому що після хвороби рецидив іде, хвороба повертається. Високодозна хімія дає ускладнення, каже мама дівчинки, але це єдиний спосіб досягти ремісії, щоб зробити трансплантацію. І стоматіт, і понос, і температура, і зміна настрою. Зразу така стає. Буває така в'яла стає, буває така, що плаче, кричить. Ми десь місяця з півтори зовсім не балакали, не сміялися, як почалася у нас хіміотерапія. Дуже важко. Батько Каті працює в Житомирі автомеханіком. Мама зараз разом з дочкою в лікарні. Оплатити операцію родині не сила. На лікування вже витратили всі заощадження. Для трансплантації вибрали клініку у Вероні. Гроші потрібні якнайшвидше, бо за прогнозами лікарів час іде на дні. У нас півтора-два місяці зосталося, щоб зібрати кошти. Сума 120 тисяч євро. Для нас це дуже велика сума. Ми не, стараємося ми всіми силами, але це дуже великі кошти. Подали заяву до МОЗу, але в них наразі немає грошей. Чекайте. Зібрати необхідну суму сім'ї Немчук допомагає фонд «Таблеточки». Кажуть, поміч небайдужих людей – єдиний порятунок дитини. Ситуация еще усугубляется тем, что на сегодняшний день бюджет на зарубежное лечение в стране закончился. Мы ждем, мы надеемся, что возможно будет дополнительное финансирование. Шансы на выздоровление высокие, если эту операцию проведут ей своевременно, а это значит в самое ближайшее время. Катя едет в клинику в Вероне, в Италии, где с успехом лечат такие заболевания. Мы благаем всех небайдужих людей, допоможіть нам, будь ласка, зібрати суму, щоб подарувати Катрусі шанс на життя. Вона в нас дуже крепка, сильна дівчинка, вона все видержить. Допоможіть, будь ласка, зібрати кошти. Допомогти дівчинці ви можете, надіславши смс зі словом «Катя» на номер 88100. Повідомлення коштує 5 гривень. Послуга доступна для всіх мобільних операторів, окрім контрактних номерів. Кожна гривня наближає маленьку Катрусю до одужання. Магда Кривяс, Лариса Зубенко, Володимир Дєдов. Новини, телеканал Інтер. Парламент Чехії визнав введення військ СРСР та країн-учасниць Варшавського договору до Чехословаччини у серпні 68-го року вторгненням, окупацією та порушенням міжнародного права. Відповідну резолюцію підтримали 145 зі 156 обранців. Ініціатором голосування виступив лідер фракції Християнсько-демократичного союзу Ян Барташек. Нагадаю, в ніч проти 21 серпня 1968 року радянські, польські, угорські та болгарські війська увійшли на територію тодішньої Чехословаччини. У такий спосіб влада країни хотіла придушити рух за реформи, відомий в історії як «Праська весна». СРСР, що відрядив для вторгнення найбільше армійців, зберігав військову присутність на території Чехословаччини до 1991 року. На Гаваї насувається руйнівний ураган Лейн. Він уже розрісся до п'ятої найвищої категорії потужності. Сила вітру у центрі вихору сягає 257 кілометрів на годину. Найближчими днями стихія може загрожувати частині населених пунктів. Фахівці не виключають ймовірності цунамі та повеней. В усьому штаті вже скасували заняття у школах. Люди масово закупають харчі та воду, заправляють автівки та чекають на подальші вказівки влади. Дональд Трамп не знав про виплати порноактрисі Стефані Кліфорд і фотомоделі Карен МакДугал за мовчання. Принаймні, так він заявив в інтерв'ю телеканалу Fox News. Сказав, мовляв, його колишній адвокат зробив це з власної ініціативи. Про невинуватість американського очільника заявили і у Білому домі. Нагадаю, його колишній адвокат Майкл Коен визнав себе винним за 8 пунктами кримінальних справ проти себе. Зокрема, в тому, що під час виборчої кампанії 2016-го за вказівкою Дональда Трампа заплатив за мовчання двом жінкам, які заявили про сексуальні зв'язки з кандидатом у президенти.
Панда Бей-Бей, яка мешкає у Смітсонівському зоопарку Вашингтона, святкує день народження. Бамбуковому ведмежаті виповнилося 3 роки. З нагоди свята іменинника частували тортом з його улюбленими продуктами – яблуками, картоплею та бамбуком. А на смаколику встановили величезну крижану солодку трійку, щоб Бей-Бей було легко та солодко переносити спеку. Поки що це все. Свіжа порція новин буде о 9:00. Тоді і побачимося. До зустрічі.